Ви знаєте, що Верховною Радою відстрочено вступ в дію закону про прокуратуру до 15 липня. По новому закону дійсно на території області має бути створено 5 місцевих прокуратур, і базова прокуратура для Виноградівського району буде в Берегово. Фактично буде Берегівська місцева прокуратура, куди вона буде обслуговувати Виноградівський район. Якщо навіть це відбудеться, хоча на сьогодні це недоцільно, і ми десь відстоюємо цю позицію, як Генеральна прокуратура, так і прокурори областей, що це робити недоцільно до завершення адміністративно-територіальної реформи взагалі в Україні. Тому що, якщо брати відстань Виноградів і Берегова, це ще допустимо по доїзду, то тоді, якщо брати Хуст і Міжгір'я, і райони, де получається відстань до 100 кілометрів, і це дуже незручно. Хоча навіть якщо це відбудеться, ми будемо робити відділення, і підрозділи будуть все одно в прокуратурах, де вони будуть ліквідовані, будуть створені відділення базових прокуратур, і прокуратури будуть на місцях здійснювати прийом, наглядати за органами внутрішніх справ, ходити в суди, так як одна з проблем, яка ще на сьогодні не вирішена, от запланована ліквідація прокуратур і створення місцевих 5 прокуратур, а суди в районах залишаються, органи місцевого самоврядування залишаються, органи внутрішніх справ залишаються. Ясно, що це потягне незручності у здійсненні повноважень прокурорами, але будемо надіятися, що до 15 липня будуть внесені зміни в закон, який має вступити, і це питання.